Унікальну колекцію народних костюмів так званого Карпатського басейну віднині можна побачити в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Колекція належить Угорському музею імені Ото Германа з міста Мішкольц та стала офіційним результатом початку двостороннього партнерства між двома музеями. Дійсно, народна культура і культура в цілому не має меж, кордонів і ареали поширення будь-якого виду, чи матеріальної, чи духовної культури, вони безмежні і поширюються на різні територіальні утворення. Ми уклали сьогодні договір про співпрацю не тільки у культурно-мистецькому розрізі, а й у науково-дослідному. Співробітники нашого музею, зокрема науковці, будуть залучатися до проведення наукових конференцій, видання наукових публікацій з їхньої сторони. Відповідно, будемо приймати гостей у наших публікаціях. Виставку представляли її куратори, а саме керівництво Угорського музею. Як розповідають, колекція загалом налічує близько 280 народних костюмів 120 населених пунктів 19 регіонів Карпатського басейну. У зв'язку із історичною цінністю та проблемами транспортування виставка переважно представлена фотоплакатами в повний зріст, а також двома костюмами, яким понад 100 років. Мішкольський музей імені Ото Германа ще 2 роки тому отримав чудову приватну колекцію народного вбрання Карпатського басейну. Ми вибрали 20 народних костюмів, з яких і зробили пересувну виставку, яку сьогодні можна побачити тут в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Триватиме виставка до кінця лютого, після чого поїде до Болгарії. Куратори також заглядають ще далі і обіцяють знову привезти народні костюми Карпатського басейну в Україну, цього разу у Львів.